Розірвані палети з плиткою, розкидані бордюри, розібрані вимощені доріжки. Такий вигляд зараз має сквер Миколаївський, що розташований поблизу вулиці Космонавтів у Інгульському районі. Реконструкцію скверу Миколаївський почали 3 грудня 2020 року. Тут виклали кілька десятків метрів доріжок, почали викорчовувати дерева. Роботи призупинили близько 2 місяців тому. Площа скверу – 37 тисяч квадратних метрів. Роботи розпочали з боку вулиці Космонавтів. Зробили кілька доріжок, підготували майданчик для подальшої роботи. Призупинили реконструкцію у лютому. Юлія Гордійчук щодня ходить сквером на роботу. Жінка говорить, багато незручностей через незавершені роботи. Парк просто розворотили. Парк просто спаплюжили. Іншого слова не знаходжу. Неможливо ані прогулятись, ані провести час. Так, задумка була непогана – навести тут лад, щоб було місце, де можливо посидіти матусям з візками, де можна з дітлахами погратись. Все зрозуміло – зелена зона. Я ходжу на роботу. Доводиться обходити по оцих протоптаних доріжках. В таку погоду ще більш-менш обійти можна, але коли дощ – це просто нереально. Це дуже некомфортно та незручно. Поки реконструкцію не завершено, місцеві дітлахи грають на будівельному майданчику. У сквері без нагляду залишили будівельні матеріали. Матеріальна відповідальність за це на підрядній фірмі «Благоустрінка». Місто оплачує ту роботу, яку виконали. Тобто за ту плитку, яка вкладена якісно із бордюрами і так далі. От за це сплачує місто. Закінчити роботи та здати сквер в експлуатацію підрядна організація планувала до 1 травня. Втім, роботи не профінансовані замовником – Департаментом житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Борг перед підрядником за вже виконані роботи – 1,5 мільйона гривень. Якщо виділять гроші на цей об'єкт і ще додатково, припустимо, всю суму, то із запасом 3 місяці. 2,5 – 3 місяці. У департаменті говорять, гроші на об'єкт є, а роботи призупинили через погодні умови та карантинні обмеження. На теперішній час ждемо, очікуємо, щоб було покращення погодних умов, і вони приступлять далі до завершення робіт. Ту частину робіт, які вони провели ще в прошлому році, не було профінансовано. Були деякі нюанси з актами виконаних робіт, накладними, чисто такі бумажні, тому з ними не розрахувалися. Але на теперішній час вже відбулося засідання бюджетної комісії, були підняті залишки минулого року, тому після сесії, я думаю, що буде повністю профінансовано і оплачені роботи за минулий рік. Загальна вартість робіт – близько 14 мільйонів гривень. У сквері планують встановити освітлення – близько 70 ліхтарів, понад 65 лавочок, урни та облаштувати клумби. Крім того, заплановано встановлення камер відеоспостереження, яке буде підключене до програми «Безпечне місто». За словами Тетяни Скибицької, реконструкцію скверу Миколаївського завершать до Дня міста – 12 вересня. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.